серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Минулорічна ейфорія, ентузіазм, характер і фарт каталонської «Жирони», схоже, вичерпався. І якщо минулого сезону команді Мітчелла вдалося двічі переграти Барселону в рамках каталонського дербі, то нагадаю, що після того, як влітку сильно команда змінилася, продавши низку лідерів, серед яких Артем Довбек, а також Савіньо, який перебрався в Манчестер Сіті, то маємо на старті цього сезону відповідні результати. 1-4 в домашньому каталонському дербі проти Блаугранасе в рамках четвертого туру Ла Ліги. І ми цю ситуацію обговоримо із Володимиром Лицьком, багаторічним оглядачем іспанського футболу. Кажу тобі привіт, Володя, якщо, в принципі, привіт можна говорити після такого результату. Привіт, Юра, вітаю, друзі. Ну, мені можна, я не знаю, чи тобі можна. Ну, я знаю, що ти фанат іншого каталонського клубу, власне, Барселони, а не передмістя, але все ж в складі. В Жирони грає Віктор Циганков, який з'явився на полі зі стартових хвилин проти Барселони і був замінений на 69-й хвилині на Доні Ван дер Бека. І після завершення зустрічі отримав від статистичних порталів одні з найгірших оцінок в складі команди Мітчелла. До прикладу, Хускорт поставив українцю оцінку всього лише 5,7 балів. І щойно ми перед записом заглядали на SofaScore. Віктора Циганкова шістка виставлена. І це також одна з найгірших оцінок в складі каталонського клубу. Чи лише в захисника правого Алехандра Францеса, в нього шістка, і, звичайно ж, ветерана 34-річного Девіда Лопеса 5,6, який понапривозив в цьому поєдинку на кілька матчів наперед. Я не знаю взагалі, чому цьому дідугану проти надшвидкої Барселони вирішив довірити місце у стартовому складі Мітчелл, який сказав після поєдинку наступне, що ми не досягаємо рівня теперішньої Барси, і він, в принципі, не задоволений грою і не розуміє, чому не виходить здійснювати на полі те, що заплановано перед поєдинком, що ми натренуємо. Отже, що писала каталонська і іспанська преса про перформанс, якщо можна його так назвати, Віктора Циганкова у каталонському дербі? Ти трошки обмовився, в Циганкова 6,2 за SofaScore, а Францеса якраз 6. От він найгірший гравець цього матчу у складі Жирони за версією статистичної. Порталу. А, перепрошую, так, заговорився, про... а Девід Лопес найгірший, не Францес, Девід Лопес найгірший 5,6, якщо дивитися на SofaScore. А, так, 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 тоді все правильно. Ну, в принципі, від каталонських змін не можна було очікувати якогось позитиву не тільки від Циганкова, але й взагалі від усіх інших гравців Жирони, тому що це було фіаско, давайте називати речі своїми іменами, це був провал. Жирону відвозили так, як її не возили, напевно, останні два сезони. І, в принципі, Жирона вже десь на власній шкурі у матчі на Монтілівії проти Барси відчула, що таке приниження. От це ті відчуття, які були в Барселони Хаві у минулому сезоні, коли вони двічі поступили з Жироні, і, зокрема, з ганьбою на Монтілівії. Щодо нашого Віктора Циганкова. Мундо Депортіво назвало його у цьому матчі жертовним, мовляв, він більше працював на оборону, ніж на атаку. Ну і тут зрозуміло, тому що Барса у першому таймі контролювала м'яч фактично 65% ігрового часу, моментами і понад 70%, ну а гравці Жирони, як пси, знаєш, з такими язиками на бороді, бігали за футболістами Барси, які все робили значно швидше, ніж гравці Жирони. Діаріо Спорт вважає, що Циганков провів нерівний поєдинок, і по-справжньому він включився вже після перерви, коли повернувся на рідний для себе правий фланг атаки. Все сталося після виходу на поле Аспрії, коли Віктор нарешті міг працювати обома ногами, зміщуватися до середини і пробивати, як говорив Євген Коноплянка, з точки в точку. Була така реакція перша. От, власне, в нього і був такий момент, коли він класно розхитав Алехандро Бальде і пробивав під дальню стійку. Трішки не докрутив, але в цьому лісі ніг гравців Барселони він все ж таки знайшов щілини і міг оформити гол красний. На жаль, не пощастило. Ну і Леспортіу натомість вважає, що Циганков провів інтенсивний поєдинок, що він розпочав у ролі інсайда, постійно намагався виконувати ось ці вривання між лініями, допомагав Абелю Руїсу у першій лінії пресингу,
А по перерві, знову ж таки, Лі Спортіо зазначає, як і Діаріо Спорт, що Циганков заграв гостріше вже на правому фланзі атаки. І, зокрема, намагався агресивно просувати м'яч. Так, Циганкову у цьому матчі було дуже складно, як і всім його партнерам по команді, тому що Віктору не давали часу навіть не те, щоб розвернутися, а подумати, що зробити у тому чи іншому епізоді. І, зокрема, Ініго Мартінес дуже якісно працював по нашому вінгеру, коли зустрічав його уже на прийомі, і декілька разів він, власне, так вибивав ніг, м'яч з-під ніг Циганкова, вигулькуючи ні звідки за спини Віктора і, власне, відбираючи м'ячі на чужій половині поля. Ну, якщо глобально, то Барса задушила Жирону високим пресингом, неймовірною інтенсивністю, ось цим постійним тиском. І от ми з тобою перед нашим записом говорили про помилку Давіда Лопеса. І я ще раз відзначу, що так, це дитяча помилка. Давід повинен був значно раніше розлучатися у тому епізоді з м'ячем, коли ти бачиш, що можливі напрямки передач, зокрема, на ближніх партнерів перекриті. Тут вартувало вже, напевно, просто якоюсь дальньою передачею шукати партнерів на чужій половині поля. Давід перетримав м'яч і його обікрав Ламін Ямал. Але цифри нам говорять, що сталося це не просто так, і це якраз наслідок послідовності пресингу Барси. Тому що Ламін у першому таймі повернув 6 м'ячів на чужій половині поля і 4 вже безпосередньо у фінальній третині. І дуже якісно він якраз на Давіда натиснув, повернув сферу і легко обіграв Гасаніго. Тому ну, мені насамперед сподобалося Барса Фліка. Я думаю, що нема зараз людей, яким би вона не подобалася. Тут є три ключові речі зараз у цій команді. Це височенна інтенсивність, це організованість і дисципліна. І, як я вже говорив, нічого не трапляється просто так. Жирона мала шалені проблеми в білдапі і, зокрема, в середній лінії. Не потрібно забувати, що у цьому матчі каталонці були змушені обходитися без своїх двох гравців опорної зони, без Янхеля Ерери, який пропускав матч через пошкодження, і Оріоля Ромео. Ось Барса несподівано прописала у його орендній угоді з Жироною таку собі клаусулу страху. Тобто він не мав права грати проти команди Фліка у тому поєдинку. Ну, мені відверто, перепрошую, перебуваю, мені відверто дивно, зважаючи на те, як останній, перший і крайній сезон, в принципі, провів Оріоль Ромео в складі каталонської Барселони, чого боятися? Не знаю, можливо, вони думали, що під керівництвом Мічела цей футболіст знову відродиться, поверне свою найкращу версію і знову нагадуватиме ту людину, яка була однією з найкращих у прем'єрі на своїй позиції ще в позаминулому сезоні. Мені теж трішки незрозуміло, тому що якщо брати таких футболістів, як Еза Абде, наприклад, з Бетіса, чи той же Вітор Роке, то у них немає схожих клаусул, вони обоє зможуть зіграти проти Барселони у поточному сезоні. Ну, як би там не було, без Янхеля та Оріоля Ромео Жирона фактично у цьому матчі грала без середньої лінії. Катастрофічно не вистачало якраз таких футболістів, які би могли якісно зіграти в відборі, які би могли витримати ось цю інтенсивність і постійний тиск з боку гравців Барси. Відповідно, у нас змінилась позиція Івана Мартіна. Він опустився якраз в опорну зону, де діяв з Солісом. Солісом, який провалив цю гру. Ну, у Мічела фактично не було виходу. Він був змушений ставити саме цих двох футболістів в опорну зону. А з Іваном Мартіном якраз на позиції опорника ще й сильно зменшується потенціал таких гравців, як Віктор Циганков, чи той же Брайан та інші. Тому що Мартін – це та людина, з якою Циганков найчастіше фактично комбінує
у матчах Жирони. Зараз Іван був змушений грати глибше, він рідше підключався до атак. Циганков десь виглядав такою собі сиротою трішки, і не зовсім він комфортно якраз почувався на позиції інсайда, мені здається. Ось те, що працювало у матчі з Осасуною, проти Барси виглядало вже значно гірше. Але, дивися, ось те, про що писав у Ліспорті, що Віктор намагався агресивно просувати м'яч і інтенсивно працювати на полі. В нього він все ж таки під з тим жорстким пресингом Барси зумів організувати дві непогані атаки Жирони, які завершувалися ударами. Спочатку він втік від Педрі, відпасував на Брайана Хіля, Брайан відразу знайшов Мігеля, і той пробив у руки Терштегену. Ну і був ще у нас епізод, коли Циганков знову ж таки розігнав атаку вже по центру, віддав цього разу на Мігеля, і Мігель прекрасно випиляв на Брайана Хіля, але той втратив просто розкішний шанс, пробивши з кількох метрів у Терштегена. Ось якби Брайан у тому моменті забив, можливо, гра у нас би склалася трішки по-іншому, хоча я в це не вірю, тому що Барселона виглядала на кілька голів сильнішою у цьому матчі, і тут видно руку Фліка, видно руку нового тренерського штабу, зокрема тих людей, які працюють над фізичною підготовкою команди. От, наприклад, у минулому ще сезоні писали, що такі футболісти, як Роберт Лівандовський, скаржилися на Хаві, що його тренуванням не вистачає інтенсивності, що футболісти залишаються після занять і допрацьовують ще самотужки. Лівандовський там розповідав, що, мовляв, в Німеччині набагато більше вони працювали. І зараз прийшов Флік, і після матчу проти Вальядоліда вже з'являються такі коментарі, зокрема від Педрі, який говорить, що ми вже не підсідаємо на 60-й хвилині гри, ми можемо з такою інтенсивністю працювати на футбольному полі 80-90 хвилин ігрового часу. Тут я би насамперед відзначив фігуру колишнього помічника Антоніо Конте. У збірній Італії, в Інтері, в Челсі, в тому чемпіонському Челсі, йдеться про Хуліо Туса. Ось це, на мою думку, ключова людина, якщо ми говоримо про нову Барсу у контексті фізичної готовності. Щоб ти собі розумів, наскільки вони вивчають власних гравців. Ось показовий момент з тим же Педрі, якого травми мучили останні два сезони. Щоб глибше дослідити його м'язи, вони провели біопсію, зібравши зразки волокон, і відправили її до спеціалізованої лабораторії в Балтіморі, та в Сполучені Штати Америки. І, власне, це лабораторія, яка спеціалізується на генетичних м'язових міопатіях. І після цього, вже дослідивши м'язи Педрі, вони виробили для нього спеціальний план фізичної підготовки. Вони облаштували у нього вдома спорттренажерний зал. Він займається ще три рази на тиждень там з власними тренерами. І зараз Педрі – це зовсім інша людина. Тобто ми бачимо, наскільки глибоко вони підходять до підготовки команди, чого не було з тим же Хаві, знову ж таки повторюся. І що мені ще подобається Фліка – це насамперед ось дисципліна. Коли ми говоримо як про футбольне поле, так і життя футболістів – поза ними вже писали каталонські ЗМІ, що одному зірковому ветерану Барси дісталося від Фліка, причому публічно перед власними партнерами, після того, як він запізнився, здається, на 5 хвилин лише на тренування. І схожий момент ще був з Ламіном Ямалом, який теж на декілька хвилин спізнився на тренування, і Флік йому влаштував ось такий коридор з гравців Барси, які йому там, знаєш, ці пізотиличники виписували. Тобто все дуже серйозно. І знову ж таки, якщо повертатися до матчу з Жироною, то ми бачили вже навіть в кінці поєдинку, що Барса не зупиняється. Барса перебігала Жирону, перепрацювала. Ну і ось цей високий пресинг, ну це просто краса. Я насолоджувався цим
увесь поєдинок, коли команда не збавляє оберти. Гравці Жирони не могли виконати там 3-4 передачі поспіль, їх одразу накривали, накривали високо. Я бачу деяку свободу для Роберта Лівандовського, який ось в білдапі, коли Жирона намагалася будувати свої атаки, він розташовувався трошки глибше, Ламін та Рафіня вище тиснули, ну і знову ж таки позиції високі латералів, як Кунде, так і Бальде, які однаково добре працювали як на оборону, так і атаку, одразу тиснули на своїх суперників, ну і як я вже говорив, ми не побачили від Жирони гри всередині поля. І, до речі, щодо нового наставника каталонського клубу, йдеться про Барселону, про Ганса Дітера Фліка, то він же повторив рекорд 4 попередніх наставників Блаугранас. Оцей сезон Ла Ліги він розпочав із 5 перемог поспіль. До цього давалося це лише Террі Венейблсу у 1984 році сезоні, перепрошую, нідерландцю, Луї Ван Галу 97-му, а також Тіто Віланові 2012-й та Ернесто Вальверде в 17-му році. Якось несподівано Флік досить впевнено стартував із каталонською Барселоною, при цьому не здійснивши якихось мега-підписання. Нагадаю, що витратили кошти лише на Дані Ольму, якого підписали з РБ Лейпцига. І ти мені перед записом розповідав, що знала, кого підписувала Барселона, що дуже травматичний гравець, і він от отримав пошкодження і вже пропустить скільки часу? 4-5 тижнів. Тобто він повернеться вже десь після ось цієї наступної міжнародної паузи. Його вже не слід очікувати на Лігу чемпіонів проти Монако і Янг Бойс. Надважливий матч проти Вільяреала він пропускає. Теж проти одного з лідерів Прімери, і доведеться вже без нього обходитися. Але ти знаєш, я поки що бачу, що у цій Барсі Фліка кожен почувається добре у своїй тарілці. І дивися, якщо брати старт сезону, був молодий Марк Берналь на позиції п'ятірки, Касадо грав шістку. Після жахливої травми Берналя, який вилетів фактично на рік, Касадо перемістився на позицію п'ятірки, але він і тут виглядає так само добре. І ти подивись, який він пас віддав на Педрі гольовий у матчі проти Жирони. Касадо зараз десь в Барсі – це людина, яка відповідає за баланс і такий, знаєш, проміжний транзит м'яча від захисників до півзахисників, до таких футболістів, як Педрі чи Ольмо. І робить він все прекрасно, хоча були матчі, коли здавалося, що Фліку буде дуже складно, тому що травмовані Де Йонг, поки що не повернувся Гаві, хоча він вже працює частково з загальною групою. Я думаю, що Гаві слід очікувати якраз після цієї міжнародної паузи. Тут вже буде простіше. Але хто б не вийшов на поле під керівництвом Фліка, він демонструє свою найкращу версію. Тут ще потрібно говорити про хорошу атмосферу в команді. Флік на післяматчевій прес-конференції, відповідаючи на питання про Педрі, пожартував, що, мовляв, я йому сказав, що ти будеш виходити в основі лише якщо святкуватимеш свої м'ячі разом зі мною. І ми бачили, як Педрі після власного гола побіг до Фліка, вони там тепло обійнялися. В кожного футболіста прекрасні стосунки з цим тренером. І ще один важливий момент. Флік, коли лишень перебував на етапі перемовин з Барселоною, він вразив Лапорту, знаєш чим? Тим, що в нього було досьє не лише на гравців основної першої команди, але й на другої, третьої вже молодіжної команди з академії, на дубль. І звідси ж ми бачимо зараз в основі таких молодих гравців, як Касадо, як Берналь. Ну, Кубарсі, там, Ламін – це вже гравці, які почали грати при Хаві. Тому Хаві теж можна подякувати. Він, можливо, заклав основу, такий фундамент, витягнувши якраз їх з Ламасії. Але Флік прекрасно розвинув це, і Флік знайшов підхід якраз до молодих футболістів. Тут йому потрібно віддати належне, що, ну, Барса з ним змінилося. Чесно кажучи, я не очікував, що це станеться настільки швидко. Бо Барса – це зараз ураган. Так багато хто скаже, та що там цей Вальядоліт, та, чи Жирона, яка перебуває на стадії перебудови. Але вони досить авторитетно розібралися з тим же Більбао. У них був непростий виїзд на Месталю, де Барса якраз часто втрачала очки. Зараз Барса у тих матчах, де вони страждали при Хаві, де вони вигравали з різницею в один м'яч,
вони забивають по 4, по 7. Ну, словом, аплодисменти лише Фліку. І щодо каталонської Жирони, то в наступний поєдинок вони зіграють вперше дебютний в рамках Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що це оновлений формат. Тепер як такого групового етапу не буде. Він розділений на всіх учасників і зустрінуться із ПСЖ. І це буде домашній поєдинок на Монтілєві. І після цього розгрому в рамках каталонського дербі трішки страшнувато стає за команду Мітчелла, а також за Віктора Ценкова, який очікувано з'явиться у старті в матчі проти паризького клубу. Але з'явилися і приємні новини перед цим протистоянням лігочемпіонівським зі стану французького ПСЖ для фанатів каталонської Жирони. Нагадаю, що не під питанням участь зустрічі, а він точно не зможе вийти у стартовому складі, в принципі, не буде внесений до заявки. Одна з найбільших зірок паризького клубу йдеться про італійця Джан-Луїджі Доннаруму. Він зазнав пошкодження в поєдинку із Брестом, переможним з рахунком 3-1 переграли. І от не з'явиться в рамці воріт ПСЖ. Я би, Юра, ще хотів, щоб ми повернулися до скандального того епізоду, який був я матчі. Я хотів його зачепити, але ти вже пройшовся по каталонській Барселоні. От якраз зараз плавно перейдемо до цього епізоду, який трапився наприкінці першого тайму, і називають його скандальним. Також був огляд на футбол 24, звіт по цьому поєдинку, і також зазначили, що арбітер не призначив скандальний пенальті. Нагадаю, як все відбувалося. Після сейву Терштегена послідував навіс штрафний майданчик, і Брайан Хіль опинився затиснути між двома захисниками Барселони у штрафному майданчику, і в боротьбі м'яч влучив руку в Мартінесу, але от арбітер Алехандро Муніс Руїс спочатку призначив пенальті, а Белі Руїс був готовий пробувати з 12 метрів, але після перегляду ВАР скасував власне рішення. І називають його скандальним, це от скасування пробиття з 12 метрів, і хто його знає, можливо, якби реалізував Абель Руїс, пробив Терштегена, можливо, це б окрило Жирону, і вона б змогла змінити хід зустрічі, бо рахунок був би 1-2, а не 0-2 на користь Барселони. Ну так, епізод скандальний. Насамперед у соцмережах і дуже багато скаржилися фанати Жирони на цей момент. Вони там бачать зраду, мовляв, у схожих епізодах вже навіть у нинішньому сезоні призначали в таких моментах 11-метровий, а отут, мовляв, нас засудили. Але вчора дуже швидко, зокрема у програмі «Карусель Депортіво», відомий у минулому арбітер Ітуральде Гонсалес розбирав цей момент, і він показав нам оці методички, які були, зокрема, і відправлені клубам з оновленими правилами. І якраз був підкреслений пункт, де йдеться про те, що коли м'яч потрапляє в руку, у цьому випадку Ніго Мартінесу, від власного партнера по команді, тут Алехандро Бальде, то це не пенальті. Чи це рикошет, чи це удар, не знаю, там Бальде намагався винести м'яч і так далі. Якби на місці Бальде був, наприклад, Брайан пробивав по воротах і цей м'яч влучив у руку Ніго Мартінесу, це був би пенальті. Тому особисто для мене тут все дуже чітко і ВАР розібрався. ВАР вчасно втрутився і розібрався. Ну і ще один, на мою думку, аргумент, чому вони не наважилися призначити пенальті у цьому епізоді, тому що Ініго не бачив м'яча, він перебував до нього спиною, і я думаю, це теж вплинуло на суддівське рішення. Але найважливіше – це те, що м'яч влучив в руку Ініго Мартінесу від свого партнера по команді, і це чітко прописано в оновлених правилах перед цим сезоном. Тому з емоційної точки зору ми зараз можемо сперечатися і говорити, що рука не притиснута, що Ініго грає спиною у у волейбол, перепрошую, та намагаючись зробити такий собі блок, але правила є правила. Окей, і переходимо до іншого матчу, в якому міг взяти участь український легіонер. Йдеться про Андрія Луніна, який, нагадаю, наприкінці минулого тижня все ж таки підписав контракт із мадридським Реалом, продовживши його до 2030 року. І багато хто засуджував це рішення Андрія, мовляв, він підкорився долі і готовий тепер змирився із роллю дублера Тібо Куртуа. І нагадаю, що за інформацією іспанських ЗМІ зросла зарплатня щорічна Луніна в стані
мільйонів вершкового клубу із 2,5 мільйонів до 4,5. Отже, грав мадридський Реал проти Реал Сосідада на виїзді, перемогли з рахунком 2-0, відзначалися у цьому поєдинку лише із пенальті. Спочатку Вінісіус, а потім Кіліан Мбаппе зуміли пробити голкіпера Реал Сосідада. Але відверто було досить непросто королівському клубу у цьому поєдинку. Тібо Куртуа тричі рятував каркас воріт, і Реал Сосідад, таке враження, не збирався навіть не те, що грати на нічию, а виходив ніби в статусі мадридського Реала на цей поєдинок і тиснув на ворота Куртуа. І цікавий епізод трапився наприкінці першого тайму. Бельгієць в одному з моментів зіткнувся з нігерійським нападником Омаром Садіком, і після цього довелося викликати бригаду медиків. При цьому Камара помітила Андрія Луніна, який вже почав розминатися біля лави запасних, і це робив дуже активно. І в мене в цей момент, коли я переглядав цей епізод, виникли просто такі думки, що Жорже Мендеш якийсь має дар передбачення, коли він погодився із Андрієм Луніном продовжити контракт до 2030 року, і писали в іспанській пресі, що Перес пообіцяв українцю наступне, що дочекайся, просить на лаві запасних те, що отримаєш свій шанс і станеш основним голкіпером Реала. І от отримує практично травму Тібо Куртуа, я подумав, що його вже, в принципі, приберуть з футбольного поля, і трапиться те, що відбувалося перед стартом минулого сезону, коли він пропустив практично всі матчі, тільки вийшов на кілька поєдинків Ла Ліги, а також на фінал Ліги Чемпіонів. Але цього не трапилося. Тібо Куртуа вистояв, а Андрій Лунін залишився до кінця поєдинку на лаві запасних. Та я думаю, що не один, знаєш, український вболівальник у тому епізоді так подумки вже почав святкувати. Давай відверто, схрестив пальці відверто. Яке святкувати? Почали потирати руки, але Куртуа підвівся, зумів продовжити гру. І Куртуа у цьому матчі дуже сильно пощастило. Давай говорити відверто, тричі його рятував каркас воріт. Сан-Себастьянці виглядали, як на мене, цікавіше. І це, зокрема, і цифри ілюструють. Вони провели більше атак, вони частіше потрапляли у штрафний майданчик суперника з м'ячем. І це при тому, що в них теж були втрати, тому що капітана не було, Мікеля Оярсабаля. Але мені, знову ж таки, десь у Реалі бракувало такого футболіста, як Тоні Крос. Тому що матч на Реалі Арена – це був поєдинок перехідних фаз. Так? Команди літали з однієї частини поля на іншу, фактично без середини поля. І ось бракувало такого футболіста, як Крос, який би десь міг трішки це все заспокоїти, навести порядок всередині поля, зв'язати докупи гру Реала. Позитив – це, напевно, те, що Кіліан Мбаппе нарешті почав нагадувати самого себе. Мбаппе ось цього з Парі Сен-Жермен, коли він, знову ж таки, постійно в епіцентрі атак, коли він створює моменти, пробиває, він 6 разів, здається, ліз в обіграші, не завжди це завершувалося успіхом, але брав на себе. І якраз Мбаппе десь вже почав, на мою думку, виходити ось на пік. Але, знову ж таки, я бачу проблеми ще досі взаємодії з такими футболістами, як, зокрема, Вінісіус. І мені здається, що вони десь все ж таки дублюють позицію, не можуть порозумітися на футбольному полі моментами. Хоча, бачиш, вони вже розподілили між собою 11-метрові. Пробив Вінісіус, пробив Мбаппе. Другий пенальті у цьому поєдинку, як на мене, дуже сумнівний. Так, наступили Вінісіусу на ногу, але це трапилося вже після того, як бразилець позбувся м'яча. І навіть такі видання, як Марка чи АС, писали, що це десь більше вигаданий пенальті, ніж справедливий. Тобто це все видання наближені до мадридського Реала. Зрештою, навіть сам Анчелотті після матчу говорив, що йому не сподобалась команда і що вона, можливо, не заслужила на цю перемогу. Ну, по інтенсивності, знову ж таки, Сосідад виглядав набагато цікавіше. Але такі поєдинки, як у Сан-Себастьяні, вони дуже часто виявляються вирішальними у боротьбі за чемпіонство, тому що там грати дуже складно.
Проти Сосьєдада на виїзді, проти Більбао, та теж на виїзді, чи на Ла-Сераміка з Вільяреалом. Ось коли ти виграєш такі матчі, то реально робиш дуже серйозний крок, щоб в кінці сезону підійняти над головою чемпіонський титул. І ми ще побачимо, як у схожих матчах буде собі давати Барселона Фліка. Тому що, повторюся, це ключові матчі, коли ми говоримо про чемпіонські перегони. Реал не пропустив, тому що їм дуже сильно пощастило, але свої три очки вони все ж таки зуміли вибороти. Дякую тобі, Володя, що мав час та можливості писати те, що писала іспанська, також каталонська преса про українського легіонера Віктора Цианкова в промальному поєдинку проти каталонської Барселони, дербі каталонського, перепрошую, за каламбур. Нагадаю, що поступилася команда Мічеля з рахунком 1-4. Наступний у нас поєдинок цього тижня відбудеться. Ліо-чемпіонівський дебют. Знову ж таки, Віктора Цианкова, і зіграють на Монтілєві проти ПСЖ. Це був Володимир Лискоба, торічний оглядач іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24». Ставимо подобайки і пишемо коментарі. Спробуємо відповідати на ваші запитання в наступних випусках.